Культурний світ у Вінниці помаленьку відроджується. Сьогодні ви зможете піти до музею, театру, кінотеатру та зоопарку. Тож агітуватиму вас не сидіти вдома, а розбавляти своє дозвілля. Адже знаємо, що це покращує настрій і відволікає від новин. Тож, куди піти та що подивитися, розповім просто зараз. Кажуть, що на те, як тече вода, можна дивитися вічно, особливо, якщо ця вода у вінницьких фонтанах. Нагадаю, що наші водограї вже розпочали на повну свою роботу, тож ви можете прийти та помилуватися красою, а ще отримати прохолоду ці такі теплі та важкі дні. А ще організовуйте собі квест, прогулянку вінницькими фонтанами, карту із загадками ви зможете знайти на фейсбук-сторінці «Візит Вінниця». 1 червня у Вінниці пройде кулінарний майстер-клас для діток, які були вимушені покинути свої домівки. Його проведе гастрогідеса Олена Павлова. Дітки разом з кухарями зможуть приготувати цікаві ароматні страви подільської кухні. Тож обов'язково реєструйтеся. Це для внутрішньопереміщених осіб, діток віком від 6 до 14 років. І відвідати саме цю подію можна за попередньою онлайн-реєстрацією. У місті відкрилася виставка супергероїв та Майнкрафт. Ви зможете зануритись у таємничий світ фантастики, зробити купу крутецьких світлин, а також познайомитися ближче із героями Марвел, приміряти їхні костюми, а також покататися на Бетмобілі. Окрім цього, на виставці кожні 30 хвилин будуть організовані Тесла-шоу. Ви будете мати вільний доступ до тиру, а ще до віртуальної реальності. Також організатори зазначають, що будуть на виставці організовуватись майстер-класи для діток. Відвідати виставку можна щодня з 10 до 20. Вартість квиточків для найменших діток до 4 років безкоштовно, для підлітків 70, а для дорослих і 70. 3 червня о 17:00 на сцені театру імені Садовського відбудеться вистава «Я б тобі небо прихилив». Ця романтична драма, на жаль, не має позитивного хеппі-енду, але, на щастя, це лише вистава. Ви будете сміятися, плакати, радіти, співпереживати. Ви отримаєте масу гарних емоцій, тож обов'язково відвідуйте. Нагадаю вам, що вартість квиточка становить 200 гривень. Бажаєте емоційного відпочинку? Тоді вам варто відвідати кінний клуб «Моя мрія». Ми знаємо, що коні – це справжні терапевти. Вони допоможуть вам пережити певну тривожність, смуту, горе та відволікти вас від буденних справ. Ви отримаєте шалений заряд позитиву та гарних емоцій. Під час кінної їзди вас супроводжуватиме кваліфікований інструктор. Вартість поїздки для однієї людини коштує 500 гривень. Кінотеатр «Родина» запрошує усіх бажаючих на перегляд анімаційної стрічки, яка має назву «Казки сірого вовка». Початок об 11:00. О 14:00 ви зможете побачити пригодницький мультик, який має назву «Поганці», а о 16:00 для більш дорослої аудиторії ви зможете побачити бойовик екшен «Найманець». Вартість квиточків коливається для дорослих 80 гривень, для діток 50. Для підняття настрою ви зможете відвідати контактний вінницький зоодворик. Ви тут гарно проведете час, адже всім відомо, що тваринки покращують настрій та відволікають від проблем. Тут ви зможете познайомитись із Дусею, альпакою, яка постійно кумедно виставляє два своїх передніх зубка. Дуся, ану, покажись. Дуся, Дуся, Дуся. Покажи усім своїх два гарних кумедних зуба. Яка красуня! А ще тут є новонароджені сурикати, козенята та багато інших тварин, з якими ви можете поконтактувати. Тож приходьте до зоодворику, він працює щодня з 10 до 17. Вартість квиточка становить 50 гривень. Друзі, відвідуйте культурні заходи, розбавляйте свої дні гарними, яскравими враженнями та підтримуйте економіку нашого міста. Це була рубрика «Афіша».